Позачергові вибори до Верховної Ради, які відбудуться вже менше ніж за три тижні, пройдуть за старою змішаною системою. Половину складу парламенту обиратимемо за пропорційною системою, тобто за партійними списками. Іншу половину – за мажоритарною системою. Це означає, що громадяни повинні обрати собі такого депутата, який захищатиме інтереси закарпатців у Верховній Раді України та й надалі зможе залучати ресурси на розвиток краю. Але мажоритарка – це конкретні речі, конкретний план дій, зроблю то, так далі, так далі, так далі. Цього немає. Є або такий підкуп на округах, або фейки. Чому вони вже зараз не працюють з порядком денним в парламенті? Я бачу, що вони там, хто на морях, хто де. Типу, камон, ви будете народними депутатами, ви будете представляти регіон. Ви маєте працювати, у вас буде зарплата, у вас буде якийсь штат, ви маєте ухвалювати закони. Я не кажу, що зараз вже мають вони пропонувати якісь законопроекти, але чому зараз вони не працюють, принаймні, з набором команди? На Закарпатті є 6 виборчих округів, а це означає, що регіон у парламенті представлятиме 6 депутатів-мажоритарників. Це також радянська, абсолютно радянський стереотип. Чим більше людей приходить на вибори, тим краще. Та ні, та не має це абсолютно ніякого значення. Хто хоче, той йде, той голосує. А той, якому все одно, та краще, якщо він не голосує. Ефективність нових облич, коти балотуються до Верховної Ради, політологи схилі не ідеалізувати. Якщо говорити загалом про Закарпаття і про 68-й виборчий округ, то буде вестися боротьба в основному це між діючими депутатами, які вже є депутатами Верховної Ради, і новими представниками, які десь будуть з ними конкурувати, будуть їх критикувати, десь в певному дискредитувати. Ну, а старим депутатам треба буде давати звіт і, знову ж таки, десь будувати плани на майбутнє і пропонувати, що вони взагалі здатні зробити наступні 5 років. На думку професора Сергія Федаки, на закарпатських округах переможуть кандидати з парламентським досвідом. В цілому ж, якщо брати 6 закарпатських округів, то дуже я сумніваюся, що пройдуть якісь нові обличчя. Гадаю, що на кожному із 6 округів переможуть люди уже із парламентським досвідом. І, можливо, це не найгірший варіант порівняно із тою хвилею дилетантизму, яка зараз насувається на керівні органи України. Нові обличчя – це хто? Типу, це просто молодь, яка, ви запитаєте у них, що таке політична влада, або чи читали вони, бодай, не знаю, там, Макіавелі, це найбільш попсовий політологічний автор, умовно кажучи, хоча не менш ґрунтовний. Я кажу, що дуже є велике питання, що таке новий кандидат, тобто що він може запропонувати? А от що точно потрібно Закарпаттю, наголошують експерти, так це продовження спільної роботи закарпатських депутатів-мажоритарників задля вирішення пріоритетних проблем краю. Я дуже хотів би, щоб все-таки позитивні елементи згрупувалися, і ми отримали ще один продукт в результаті парламентських виборів. Це активну регіональну групу народних депутатів. У цілому ж експерти зауважують, що виборці повинні вимагати від кандидатів-мажоритарників конкретний план дій на наступні 5 років. Ви вимагаєте від кандидатів більше щирості. Хай вони конкретно розповідають, що, як вони будуть робити. А не от, ви за мене проголосуєте, а ми там розберемось. Ну, типу, або, ви знаєте, там, якби, я мусив так зробити.